Студентів, які захворіли на дифтерію, побільшало. До інфекційної лікарні спрямували вже 15 людей, у яких виявили збудник цього захворювання. В Ужгороді позачергово зібрали міську протиепідемічну комісію. У двох з госпіталізованих на протязі короткого періоду проявилися клінічні ознаки, тому що, ви розумієте, як кожне інфекційне захворювання, дифтерія має інкубаційний період. І от, попавши в інкубаційному періоді без скарг фактично в лікарню, далі в них розвинулася клініка. Таким чином, далі обстежувалися контакти цих двох молодих людей. Робота продовжується з боку лікарів, однак фахівці наголошують, є лише один дієвий спосіб зупинити поширення інфекції. Забезпечити щеплення всіх, хто є невакцинованим або в кого порушено графік вакцинації. Звернутися можна до сімейних лікарів у районах та в Ужгород. Додаткові дози вакцини передадуть і приватним клінікам. Маємо 8 амбулаторій, 8 амбулаторіях проводяться щеплення, плюс 3 пункти щеплень в університеті. Тобто я думаю, що 11-12 пунктів щеплення достатньо буде для того, щоб провакцинувати все населення. Щеплення безкоштовне і вакцини достатньо, запевняють лікарі, чого не можна сказати про протидифтерійну сироватку. 8 доз, які були в місті, уже використали для 4 хворих. За додатковими звернулися до Міністерства охорони здоров'я. У Міністерстві охорони здоров'я прийняли рішення передати Ужгороду 20 флаконів сироватки з інших областей. А також надали дозвіл провести вакцинацію проти дифтерії іноземних студентів наявними в місті препаратами. І крім того, ми звернулися до представників студентів, іноземців, які обіцяли нам на протязі декількох днів поставити противодифтерійну сироватку із Індії, де вона виробляється. Важливо вчасно звернутися до лікаря, адже хвороба дає високу смертність, каже Михайло Поляк. Від цього захворювання, якщо своєчасно людина не звертається, лікування немає. Якщо людина звертається практично після 5-ї доби, то смертність, дивлячись від того, яка форма цього захворювання, як воно протікає, може бути від 10 до 50%. Світлана Оберемко нагадала, що дифтерія поширюється не лише повітряно-крапельним шляхом, а й передається через предмети і брудні руки, тому слід пам'ятати про особисту гігієну і не панікувати. Єдине, що при появі будь-яких змін в стані здоров'я, ангіни і так далі, звертатись до своїх сімейних лікарів. Заклади охорони здоров'я готові до прийому таких хворих, до лабораторного обстеження і щеплення. І маю надію, що ми спільними зусиллями оперативно локалізуємо цю ситуацію. Серед першочергових завдань – максимальне обстеження носіїв інфекції. Перше, що нам треба зробити, це обстеження контактних, для того, щоб виявити максимально можливо серед них це носії. Тобто це безсимптомні, але вони небезпечні в плані подальшого розповсюдження. Для цього є лабораторні потужності в області. Протиепідемічна комісія прийняла кілька важливих рішень. Тимчасово зупинено навчальний процес для студентів медичного факультету номер 2. Обмежено доступ до клінічних баз студентів медичних факультетів. Студенти, які не мають довідок про щеплення від дифтерії, можуть звернутися до пунктів вакцинування і щепитися. Усі викладачі зобов'язані зробити щеплення від дифтерії. У міському транспорті, закладах громадського харчування і торгівлі мають дотримуватися санітарно-гігієнічних норм. Ситуацію моніторитимуть.